Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю в ефірі Українського радіо «Дніпро», програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. Ці дні Україна вшановує пам'ять жертв Великого погрому, спецоперації КДБ проти українських дисидентів. Боротьба українців за волю не обмежувалась тільки початком 70-х років ХХ століття. Тож сьогодні ми говоримо про тих, хто все своє життя присвятив боротьбі за українську державність. У нас у студії головний спеціаліст Південно-Східного міжрегіонального відділу управління забезпечення національної пам'яті Українського інституту національної пам'яті Станіслав Дуб та голова Дніпропетровського обласного товариства політв'язнів та репресованих Іван Дремлюга. Панове, вітаю вас в нашій студії. Мої дякую, шанування. Що знайшли час. Пані Тамара Завгородня, чим визначна ця особистість для нашого регіону? Чому ми сьогодні про неї говоримо? Добрий день, шановні слухачі. Хотів почати цитатою зі слів журналістки Таїсії Ковальчук. Вона знає пані Тамару Завгородню з першого курсу, вони однокурсниці. Вона дуже часто згадує виключно, винятково, в позитивному контексті свою подружку, яку вона називає Томце. Так ось Таїсія Ковальчук сказала наступне. Сучасний український національно-визвольний рух без Тамари Завгородньої неможливий. Тамара Завгородня народилася в селі Попівка, сучасна назва, історична назва Безхлюпанка, здається, не помиляюсь, я збирав інформацію про Тамару Семенівну і Іван Євгенович, от він зберіг опис цього села зі слів Тамари Семенівни, що село Болотисте, таке це Карлівський район, якщо не помиляюсь, то така не зовсім південний край, і от таке село. Село відоме тим, що там, на жаль, найбільш відоме тим, що там майже половина населення вимерло під час Голодомору. І ось знову, як збирав інформацію Іван Євгенович, це він поділився зі мною своєю інформацією, що вона народилася від шлюбу чоловіка, в якого була багатодітна родина, і під час Голодомору вмерла дружина, і жінки, в якої під час Голодомору помер чоловік. Правильно, я не помиляюсь, пане Іване? Ну, там... на момент їхнього знайомства, це вже було після Другої світової війни, батько повернувся, в нього було троє дітей, а у матері була дівчинка одна, а чоловіка не було. Ну, доля їх звела, вони одружилися, жили разом, і вже потім в 47-му році народилася пані Тамара. Але, на жаль, ця її сестричка, яка була на той момент до народження пані Тамари, вона померла від скарлатини під час війни. Тому, виходить, що від їхнього спільного шлюбу була лише пані Тамара одна. Мати, на жаль, прожила дуже мало, 51 рік, тому що, як каже пані Тамара, що вона була засмикана на ланці, на колгоспних полях, не могла себе полікувати, до неї була астма, і вона померла рано. Батько більше не одружувався, так він залишився з дітьми. Пані Тамарі було 16 років, коли вона закінчила 11 клас, мати померла. Вона поступила до нашого університету, на філологічний факультет. Причому, як вона розповідає, що їхала сюди зі своєю подругою. Подруга була вправним математиком, перемагала на олімпіадах і хотіла поступити на математичний факультет. На жаль, каже, по результатам конкурсу подруга не пройшла. А я, каже, чомусь поступила на філологію, хоча не дуже вправно вчилася в школі. Приїхала додому, батько стоїть на воротах, ну що? А я кажу, ну, поступила. Він розвернувся, каже, пішов, куфайку кинув на спину, недовольний, що я поїду з села, не буде помічника ніякого. Таким чином от почалися її студентські будні. Однокурсники, її знайомі, друзі, філологи згадують, якою вона була студенткою. Можливо, коли вона жила в селі, сільська праця тяжка, там, розумієте, багатодітна родина, і вона повинна була якось брак оцих жіночих рук компенсувати. А тут вступила в університет, і вона розуміла, теж вихована сумлінною дівчиною, що тут треба вже навчатися. Навчалася вона
дуже сумлінно отримувала хороші оцінки доти, доки там не були проблеми з викладачами стосовно її позиції громадянської. І так захоплювала її оця полтавська говірка, розумієте, правильно. І ось сумлінність, оця серйозний підхід до вивчення предмету, що вона знала в складні всі випадки української мови і таке інше. І до неї, як почали подруги звертатися з питаннями філологи, часто, розумієте, спекулюючи на цьому, на її от такій щирій душі українській і на знаннях. Що я знаю, що як вона працювала і в видавництві «Січ», і працювала в видавництві «Навчальна книга», треті особи згадують таке, сидимо ми, наприклад, і в нас якась проблема в оформленні документа, як його назвати, як, яке там слово більш влучне, доцільніше і таке інше. Що робить? А проблеми нема, ми до словника не йдемо, там тоді гугла не було. Давайте наберемо Завгородню, запитаємо неї. Така була Томця. Вільний час, у неї не було вільного часу. Вона або навчалася, вчила поезію, знала прекрасну поезію українську, все знала на пам'яті, в неї пам'ять феноменальна. І залишається ще якийсь час, там 5-10 хвилин, вона хапає полотно якесь, хапає голку, нитки, і вона вишивала. От з такого, знаєте, від села вона взяла чудовий голос, співала тоді вона, і от намагання вишивати. І от тому, що вона знала поезію українську так прекрасно, то, будучи студенткою, це, мабуть, уже другого курсу, в листопаді 66-го року, коли був офіціозний захід 7 листопада, мусимо визнати, і коли зігнали молодь на вечір поезії такої, розумієте, зараз би ми цей патріотичний вечір, коли сказали патріотичний, поставили б лапки. Ну, тоді от патріотичний вечір. Але треба було познайомитися філологам старшого покоління з молодим поколінням, треба було обмінятися. Все рівно людина не може бути в цих ідеологемах, розумієте, постійно. То все рівно ці вечори, навіть прорадянські, вони перетворювалися в вечори вільної думки. І ось на цьому вечорі, в листопаді 1966 року, вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Олесем Завгороднім. Я хотів би додати до того, що ми розповідаємо про Тамару Завгородню, яку, на жаль, мало хто знає, знаючи більше її чоловіка, Олеся Завгородню. Олесь Завгородній – відомий перекладач, письменник, тонкий лірик. На жаль, він у 2018 році відійшов від нас, залишився після себе велику спадщину із літературних творів. А відомі вони, крім своєї творчої діяльності, ще тим, що вони були першими на нашій Січеславщині, які брали участь у національно-визвольному Русі періоду 88-92 років. Ви знаєте, що в нас у тодішньому, ми всі називали не Дніпропетровці, а Січеслав, в Січеславі, у 1988 році було створено Товариство української мови імені Дмитра Яворницького. От пані Тамара була одним із ініціаторів створення цього товариства, і вона була першим секретарем, який конспектував і засвідчував протокол установчих зборів товариства. Я, до речі, був присутній на цих зборах. Перший етап, і вони відбувалися в два етапи. Перший етап відбувався у будинку вчених на тодішній вулиці Куйбишева, а другий етап відбувався у будинку залізничників. І там, в принципі, я їх бачив, Лесю Завгородню і Тамару, не бувши з ними близько знайомий вже. Пізніше ми такі були в більш тісних стосунках і багато спілкувалися, багато обмінювалися думками. На той момент я просто їх бачив як культурних діячів, тому що якраз це Товариство української мови, це започаткували творчі люди, письменники, журналісти, художники. Ну, а моя душа чомусь прагла теж почути українську мову справжню, і це мене заряджало. Я хоч за фахом геолог, працював часто на виїзді, але повертаючись до Дніпра, я ходив на ці їхні зібрання, і вони мене заряджали, надихали на те, що ми в кінці кінців, після питання мови, поставимо питання державності. І от був створений Народний рух України, наша Січеславська організація, і якраз, знову ж таки, на установчих зборах, які відбулися в садибі відомого політв'язня і дисидента Григорія Омельченка, якраз там
теж була присутня пані Тамара з своїм чоловіком. Вона знову ж таки ретельно записувала всю цю обстановку, ну, формально вела протокол цих зборів. Також вона вела протокол зборів потім обласної організації. І таким чином, ну, це було, так би мовити, необхідний діяч, який не висвітлюється, який ніби як десь знаходиться в тіні, але без його роботи ніяка справа не робиться. Ну, варто сказати, що коли був так званий період ГКЧП, коли вже можливі були бути тяжкі наслідки для активістів Народного руху України, коли був відвертий ризик того, що можуть бути люди арештовані, то була така інформація від органів КГБ, що був складений так званий розстрільний список найбільш активних діячів. Ну, на першому місці там, відповідно, був там Шулик, Сахаров, інші діячі. Але по чесним п'ятим місцем було написано «секретар собраній». Тобто її прізвище ще не знали, але секретар собраній вже було засвідчено. У разі, якби... Пане Іване, це зараз ми так з посмішкою розповідаємо. Безумовно. А до незалежності числа 18-19 серпня, то... Це був великий ризик. Я мушу сказати, що от пані Тамара, будучи цим секретарем безмінним, вона змушена була разом із Іваном Шиликом. От напередодні, після того, як було оголошено це ГКЧП, це було 19, якщо не помиляюсь, серпня, так? А десь вже 20 серпня було розпорядження центрального проводу руху, щоб спалити всі матеріали, де є облікові картки або облікові списки членів Народного руху. І вона каже, я до сих пор не можу збагнути, як ми, для чого ми це виконали, але тоді це був наказ, і тоді був реальний ризик. Вони удвох з Іваном вийшли в двір, там, де вони орендували цю кімнату для Народного руху, і вночі, каже, ми ці списки попалили. Ну, бачите, ну, зараз це були безцінні списки, тому що історія йде, і знати, хто стояв у витоках нашої боротьби за Україну. Але якби заколотники перемогли, для них би це теж був би безцінний матеріал. Це правда. Тому, бачите, воно все виходить неоднозначно. Але я до того, що пані Тамара, вона була, ну, так би мовити, тою необхідною, як кажуть, роль другого плану, так? В акторів є роль першого плану і є роль другого плану, яка теж дуже важлива і навіть дають за це Оскара. От ми сьогодні хотіли б з паном Станіславом, згадуючи пані Тамару, вручити їй символічний Оскар за актора другого плану. Ну, другий план, можливо, це звучить не так хорошо, але все одно... це людина, яка не... грубо кажучи, не лізла на бронєвичок, не претендувала на якісь посади. Так, так. Просто тихо, спокійно жертвувала собою, своїм робила часом, так, і робила ту марудну, можливо, не дуже популярну і видну роботу, але вона це робила самовіддано. Ну, можна сказати, що крім неї мало хто цим займався. Крім того, от всі перші, як я таки недавно з'ясував, всі ці перші прапори, з якими виходили ми на мітинги, потім той прапор, який був установлений на великій щоглі офіційно над Дніпропетровським 16 липня 91-го року, пошила пані Тамара. Причому той прапор пошитий взагалі про дуже цікавих обставинах. Ну, ви знаєте, що в ті часи навіть знайти синьо-жовтий матеріал було дуже важко. І Іван Шулик, працюючи в театрі імені юного глядача, він мав доступ до матеріалів, до швейного цеху. Він каже, я купив десь в магазині звичайний сірий матеріал і вже в швейному цеху обміняв його на синю смужку і жовту смужку. І пані Тамарі він цій сувої приніс, і вона, бідна, сиділа вечором, шила цей прапор. Так, у мене ще є історія про один із їхніх прапорів. Пан Олесь, так як перекладач, він кілька разів був в Естонії і був в Фінляндії. Він якраз був фахівцем цих мов, перекладачем. І от в 90-му році він був у службовому відрядженні Фінляндії. З Фінляндії він напівлегально привіз в Україну свій такий японського шовку жовтого і синього кольорів. І ось в 90-му році теж, коли
можливо, знаєте, в центрі міста була небезпека з таким прапором, але десь там, умовно кажучи, в більш українізованих регіонах або десь у нас в провінції не так страшно було, але от вони були як куми моїх батьків на весіллі моєї сестри. І вони були з цим прапором. Цей прапор, пам'ятають, знаєте, от яскравий прапор, такий, розумієте, шовковий, багато хто пам'ятає. Це теж була, з одного боку, і звитяга пошити цей прапор, коли він був заборонений, коли була національна символіка. І крім того, оцю маленьку, про що ми говорили, звитягу, коли вона шила ці прапори ночами, просто вона ночами працювала, а вранці ніхто людей не звільняв тоді за політичну діяльність, антидержавну, від роботи, а вранці вона йшла туди. Йшла в редакцію. Вона, крім того, все, що таке було, вона, все було зроблено її руками, крім документації. Крім того, вона, коли голодував Іван Шулик, який, до речі, коли він був переслідуваний, півтора роки змушений був прожити в їхньому помешканні, коли, і вони нікому не відмовляли, це була така, знаєте, тут квартира, яка давала будь-кому прихисток переслідуваному. І коли от ця історія, коли пан Іван розповів, що про цей прапор, що його тоді вночі викрали, там знищили цей прапор, Шулик після того проголошує, що я голодую, і ця пов'язка відома по інтернету, вона зараз гуляє, вона теж пошита руками Тамари Семенівни Завороднії. Я хотів би додати, що пані Тамара, крім того, що шила прапори, вона ще брала участь у всіх акціях, які проводилися тоді Народним рухом України. Починаючи від того, що в 90-му році, коли був ланцюг єднання, і коли їхала наша делегація рухівська до Києва, а було близько 200 чоловік, велика дуже була делегація, вони стояли якраз по вулиці Володимирській, напроти нинішнього тоді КГБ був, тепер СБУ. Так? І вони тримали в руках прапори, які, більшість з яких теж пришила пані Тамара. Я сьогодні з нею розмовляв, вона сказала, що таке було піднесення. Каже, ви можете себе уявити, як ми стояли, люди проходили, всі нас вітали, і це, каже, просто нас піднімали на неймовірну висоту, таке осягнення і душевний підйом був. І потім всі ці святкування 500-ліття козацтва, всі ж підняття прапорів Дніпропетровського і потім голодування Івана Шулика, все кругом вона була в вирі цих подій. А сама по собі вона, крім цієї, так би мовити, громадської, чи тоді називалася громадсько-політичної діяльності, вона була дуже висококваліфікований філолог, вона працювала в редакції багатьох видань, а також вона відома як і цікавий перекладач. Вона переклала дуже грубелезну книжку Скальковського, більше ніж 600 сторінок. «Історія Запорозького козацтва». «Історія Запорозького козацтва», це так точно. Потім вона переклала монографію Костомарова «Богдан Хмельницький», а також усну оповідь «Запорозця Микити Леонтію Коржа». Це був другий переклад, але вже в її редакції. «Мемуари до історії Південної Русі» теж вона переклала. Тобто вона за це навіть має літературну премію імені Дмитра Яворницького. Про це мало хто знає. Ми з паном Станіславом нещодавно були в неї в гостях вдома, провідували її, і вона нам про це розповідала з певною гордістю, і ми просто дивувалися, коли вона це встигала робити. Тому що людина була весь час зайнята, тим більше, що жити поруч з зіркою, з Лесем Завгороднім, то ти завжди будеш в його тіні. Звичайно, вона була в його тіні, але сама по собі вона самодостатній творчий чоловік і дуже багато зробила для цього. Ну, я ближче вже з ними, як сім'я з сім'єю, ми познайомились під час виборів 1998 року. Я тоді був кандидатом до Верховної Ради, і вони мені допомагали по виборах. Ближче познайомився з паном Олесем, бував у них гостях, вони бували в мене. Потім я їздив до них в Юсипівку цю знамениту, і мене тішило те, що там дійсно збирається такий круг інтелігенції Дніпропетровської. Приїжджали художники, письменники, Лесь запалював багаття. Сиділи ми навколо нього, читав свої вірші, думали про майбутнє України, тривожили, що воно завжди не таке сьогодення, як ми мали
його мати вже на той час, не те, про що ми мріяли. Дуже болісно вони переживали розкол Народного руху України, коли, ви пам'ятаєте, фракція у Верховній Раді розділилася, і більшість відійшла від Чорновола. І це було певним таким ударом. Можливо, це теж було одним з імпульсом, щоб емігрувати в село, так би мовити, відокремитись від активної такої діяльності і більше вдаритись до творчої діяльності. Ну, і пані Тамара завжди була біля свого чоловіка, вона, так би мовити, робила все, щоб в нього було більше часу для творчої діяльності. Хоча сама, як справжня полтавчанка, любила українську пісню, любила поезію, сама багато чого писала. Я хотів би віддати належне таким українським жінкам, завдяки яким їхні чоловіки виходять на перший план, їх всі знають, вони залишаються ніби як в тіні, напівзабуті, але їхня роль дуже величезна. Я дякую вам, пані Тамаро, якщо ви мене слухаєте, за те, що ви таку величезну роботу зробили для нашої України, для нашої Січеславщини. Я хотів, з вашого дозволу, ще кілька слів додати, то, знаєте, ми звикли, що люди вже, які трошки старшого віку, що вони, виходячи на пенсію, вони відпочивають, зупиняються в своєму розвитку. От коли ми були на гостині у пані Тамари разом з Іваном Євгеновичем, то вона нам показала, які вона читає книжки. Вона й досі читає книжки, вона досліджує історію українського національно-визвольного руху. І запрошувала мене, не дай збрехати, Іван Євгенович. Каже, приходь на консультацію, я тобі розповім, я прочитала, поділюсь книжками і таке інше. Вона продовжує. Розумієте, один із найбільш серйозних фахівців в українській мові, от знає, яка лексику, знає всі тонкощі, вона й досі продовжує навчатися, людина не зупиняється. В громадсько-політичному житті вони не зупиняються. Всі ці майдани, які проходили тут, на всіх вони були присутні тією чи іншою мірою. Під час війни уже не юні, вибачте, відверто кажучи, люди, там, коли вони не могли дуже допомогти фронту, але фінансово якісь копійки вони продовжували перераховувати, хоча розумієте, що в письменника і в літредактора не може бути великих коштів для допомоги фронту. Окрім того, якщо ви дозволите ще кілька слів, так от ми, знаєте, якось не дуже воно... Гарно звучить, що в затінку була, вона трошки була за чоловіком, але страждала не менше, і звитяга її була такою самою, її викликали в КДБ. Коли вона була присутня на одному з вечорів, який вів в своїй садибі Іван Сокульський, і зрозуміло в цьому середовищі, хтось сказав щось негарне, і зрозуміло в цьому середовищі не могло бути без стукачів. Після того її, і, здається, якщо правильно називаю прізвище, і Люба Коцюба, її подруга, були, викликалися до КДБ, піддавалися тиску, їм погрожували і таке інше. В КГБ викликали також і її чоловіка, його постійно переслідували за його діяльність. І був такий момент в його біографії, коли він вже був затиснутий настільки КГБ, що він каже, може я напишу покаянного листа, як багато хто писав. А вона сказала, ні. Іван Євгенович всі родзинки повитягнув. Вона сказала, ні за що, якщо ти не так Боже напишеш, то вважай, що ми з тобою не живемо. І це було тим поштовхом, який примусив чоловіка мобілізуватися, сказати категорично ні. Так що роль жінки-українки, як завжди, була висока, велика і велична. Ми сьогодні згадуємо пані Тамару і бажаємо їм здоров'я, тому що нещодавно в неї був день народження, ми ходили, вітали, багато друзів зібралося. Хотілося б, щоб про таких людей, про перших рухівців, про перших просвітян наша громада завжди пам'ятала, тому що завжди були люди, які йшли попереду всіх. Хтось має йти вперед, хтось має запалювати свічку, щоб ця темрява не горіла. І от пані Тамара була одною із тих постатей, яка йшла і запалювала свічку. Дай Боже їй доброго здоров'я і нових років життя. Мені залишається тільки приєднатися до цих прекрасних слів. І погоджуюся, я Тамару Семенівну знаю з маличку. Мої батьки були друзями. Із Олесем Сергійовичем, із Тамарою Семенівною. І, звичайно, я
може підписатися і під словами, які на початку я процитував, які належать пані Таїсії Ковальчук. Панове, окрім всього іншого, я теж долучаюсь до привітання на адресу пані Тамари. Такі люди творять історію. Існує така думка, що Дніпропетровськ був ніби якби столицею дисидентського руху на Україні. Тобто сюди часто зсилали діячів опору, скажімо так, Західної України, і вони нерідко оселялися саме тут у нас на Дніпропетровщині. Яку роль в цьому відіграла родина Завгородніх? І чому Дніпропетровськ от був такою неформальною столицею дисидентства? Дякую за питання, пані Ілона. Очевидно, це була та земля, де ніколи не переривався оцей, розумієте, тяглість традицій патріотичних. Так склалося. Всі учасники революційних подій ще 17-21 років, які прибували в Дніпро, вони дивувалися патріотичному духу. В зросійщене місто приїхали, і тут бачать, вони пояснювали це тільки тим, що це козацький край, козацькі традиції, козацькі гени, і ще розповіді хтось передавав. Я був, так само як Іван Євгенович, знайомий з багатьма діячами дисидентського руху, які були старші, ще старшого покоління, які були, ну, умовно кажучи, покоління батьків Тамари Семенівни і Олеся Сергійовича Завгородніх. У них одна з найяскравіших постатей була – це Олександр Олексійович Кузьменко. Він брав участь у других національно-визвольних змаганнях, тобто він в підпіллі був українському під час Другої світової війни. А його тато був в підпіллі в 17-21 роках. З Полтавщини в 30-ті роки сюди приїхала Оксана Мешко. Жила тут, знайомства передавала якийсь комусь любов до батьківщини. І коли вже був оцей рух, який я зачепив просто малим щось чув, так, розумієте, якісь розповіді були, то Оксана Мешко, яка прожила тривале героїчне життя, вона з представниками оцього руху, як голова, як очільниця, одна з очільників української гельсінської групи, вона спілкувалась, вона підтримувала. Крім того, якось так склалося розуміти, що тут, в силу, може, цих причин, був оцей інтелектуальний бомонд, до якого належала родина Завгородніх, письменники. Звідси у нас тривалий час жив Павло Загребельний, у нас Олесь Гончар, у нас Валеріан Підмогильний, і цю низку науковців, технічна інтелігенція, яка були патріотами. Це от воно все, люди створили атмосферу героїчну, як люди створили один із центрів національно-визвольної боротьби в регіоні. В концентрованому вигляді у нас так сталося, що збереглася тяглість поколінь борців за волю України. Ну, я думаю, що медаль має дві сторони. Ви знаєте, що в нас ще є такий був заклад, як психічна лікарня при нашій Дніпропетровській тюрмі, куди засилали всіх дисидентів, які були незгодні з тим комуністичним режимом, який діяв на той час. І там були такі відомі дисиденти, як Леонід Плющ, Василь Сірий, який згодом став нашим земляком і очолював свого часу наше товариство політв'язнів репресованих. І зараз от молоді хлопці, дослідники, зокрема і племінник пана Дубова Ярослав, створили кінофільм цікавий, який називається «Каральна психіатрія і грені», де показали роль цієї тюрми, так звану, ну, фактично це лікарня при тюрмі, де дуже такими страшними способами переслідували інакодумців. І з одного боку, виходить, місто Дніпропетровськ було закритим містом, тут була військова ракетна техніка, розроблялася і виготовлялася, а з іншого боку, тут, значить, були репресивні органи, які от садили в ці в'язниці і робили дисидентів під дослідними такими щурами. Але
на противагу цьому, от все-таки дійсно цей дух вільнолюбства тут витав, концентрувався якось, і були письменники, були літератори, які протестували, і, зокрема, потім використовувалися в тому, що такі з'явилися видатні особистості, як Іван Сокульський, народжений тут, і який відбувся тут як дисидент, його побратими Віктор Савченко, який приймав участь в написанні того знаменитого листа, певною мірою Володимир Заремба, який був до цього долучений. Тобто були люди, які ставали на шлях спротиву. Ну і треба сказати, що в 50-х роках багато воїнів УПА, а також членів їхніх родин, які були засуджені і відбули термін покарання, вони не могли повернутися до місць свого перебування, від цих народження. І їх присилали, і більше не присилали, їм можна було їхати або в Дніпропетровську область, або в Донецьку область. І тому тут було багато колишніх політв'язнів, і серед них були такі легендарні особистості, як Василь Макух, який тут одружився на нашій місцевій жіночці, народив дітей, а потім створив той безсмертний подвиг, зробив самоспалення в ім'я України і проти русифікації нашої території. Тобто бунтарський дух, він посилювався ще й тими людьми, які сюди приїздили, і акумулювався, і в результаті вийшло так, що тут завжди підтримався вогонь боротьби. Боротьби за незалежну українську державу. Я на підтвердження слів пана Івана хотів сказати, що він цей бунтарський дух підживлювався людьми, які прибували ще, мабуть, під час Другої світової війни в наш край. Прибули найяскравіші представники українського націоналістичного підпілля разом з похідними групами. І осередок націоналістичний в Дніпрі був найпотужніший, мабуть, на всій лівобережній Україні. І коли Василь Кук 42-го року прибуває в Дніпро і очолює підпілля, в цей час підпорядковувалися нашому проводу ОУН на південно-східних землях осередки від Києва до Одеси, так, від Донеччини української і фактично до сучасної Черкаської області, до Південної Київщини. Ви уявляєте, яка потужна організація? Тут були десятки яскравих представників ОУНівського підпілля і місцеві. Олена Шпота, Михайло Пронченко, про якого і підготував цікаві пізнавальні матеріали Іван Євгенович. І дуже-дуже багато яскравих представників. І Павло Козар, представників українського національно-визвольного руху, були у нас. Завдяки, можливо, тим людям, які прийшли з Галичини і нагадали, що ми є українцями. Організували, спрямували, але відродили націоналістичне підпілля. І дисиденти, про яких, аби не відволікатися, питання було про дисидентський рух. Багато дисидентів, вони були пов'язані або принаймні навчені, вишколи пройшли в тому націоналістичному підпіллі 40-х років. У нас у студії була головний спеціаліст Південно-Східного міжрегіонального відділу управління забезпечення національної пам'яті Українського інституту національної пам'яті Станіслав Дуб та голова Дніпропетровської обласної спілки політв'язнів та репресованих Іван Дремлюга. Дякую вам, панове. Нагадую, що в ефірі була програма «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко. Бережіть себе та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».